Петрико Тодд переможе боса в онлайн-грі, та раптом щось пішло не так. Не хвилюйся, Петрику. Квант 2 прокачає твій інтернет і зробить тебе втричі швидшим. Гігабітний роутер для потужності, турботариф для швидкості. Виходь за межі своїх можливостей, здобувай новий рівень. Грай онлайн без перешкод із Квант 2. Телефонуй 0800 509 507 прямо зараз.